Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус пішов до міста, яке зветься Наїн. І сталося, що з ним йшли його учні та багато людей. Коли він наблизився до міської брами, виносили мертвого єдиного сина у матері, яка була вдовою. Було ж з нею багато людей з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він доторкнувся до мар. Ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». Мертвий підвівся і почав говорити. Тож Ісус віддав його матері, а всіх охопив страх. І вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав свій народ». І розійшлася про це мова по всій Юдеї та по всій країні. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, кожна Пресвята Євхаристія – це є великий дар і ласка від Господа Бога. Бо під час кожної Євхаристії ми творимо спільноту. Спільноту євхаристичну, яка, як ми вчули в першому читанні святого апостола Павла до Корінтян, має різні завдання. Деякі говорять мовами, деякі проголошують, деякі служать бідним, деякі працюють, щоб бути доброю матір'ю, щоб бути добрим порядним працівником своєї країни. Але дуже часто в нашому щоденному житті досвідчуємо, власне, різних труднощів, різних проблем. І можемо запитати, чому так є. Відповідь є такою, що вже після первородного гріха наші перші батьки були вигнані з раю, і зараз дуже тяжко є людині не грішити. Людина віддаляється від Бога через гріх. І в Євангелії ми чуємо, що сьогодні з міста виносять мертвого юнака. Можемо сказати, кожен з нас помирає, коли ми чинимо смертельний гріх. І, власне, Ісус через таїнство сповіді хоче прийти до кожного з нас, хоче підняти нас з цього гріха, хоче нам його пробачити, подарувати нове життя, так як це зробив цьому юнакові. Як чуємо, це був одинак жінки, яка була вдовою. В ті часи в Ізраїлі жінкам було дуже тяжко ходити до праці, заробляти гроші. Можемо сказати, майже неможливо. Це робили чоловіки. Ми чуємо, що чоловік помер, бо була вдовою, і зараз помирає син, залишаючи її, можна сказати, на голодну смерть. Господь Ісус не хоче смерті жодної людини. Тому, власне, його воскрешає. Тому повертає йому це життя. Кожен з нас в таїнстві сповіді чує слова: «Я відпускаю тобі гріхи, йди в мирі, живи цим новим життям, вже не повертайся до своїх гріхів». І, власне, дякуємо Богові сьогодні за його любов і милосердя до кожного з нас. І не біймося користатися з цього таїнства покаяння кожного разу, коли ми маємо цей смертельний гріх. Господь любить кожного з нас і прагне нашого воскресіння.
прагне, щоб ми жили, а це наше життя було в повноті. В повноті Його любові, в повноті любові до Бога і ближнього. Амінь.